Доброго дня, шановні підписники Грішин ТВ, і ми розпочинаємо рубрику «Анекдоти». І почнемо ми з актуалочки. Зустрічаються в раю Байден, Зеленський і Путін. Бачать гора Голгофа, бачать Ісус розп'ятий на хресті, приходять туди, Ісус піднімає на них голову і каже: «Байден, підійди сюди». Байден підходить, він до нього: «Байден, тобі випала честь підтримувати саму сильну незалежну країну на цьому світі, і ти можеш відправлятися назад. Зеленський, підійди ти теж сюди. Тобі випало бути найкращим президентом в історії, якщо не Європи, то цілого світу. Ти класний пацан, можеш спускатись назад, давай твори історію, перемагай Русню, і все буде Україна». І він спустився на землю, стоїть Путін, стоїть хвилину, дві, три, мнеться з ноги на ногу. Ну, розумієте, да, Путін у нього вже, він старенький, вже хоче і пісяти, і какати. І він такий: «Ісус, вибач, а в чому мені повезло?» Ісус так піднімає голову і каже: «А тобі, хуйло, повезло, що в мене руки зараз зайняті. Дякую за увагу».